Якщо для одних літо пора відпочинку та відпусток, то для інших час складання державних іспитів та вступу до вишів. Тож наші журналісти поцікавились, з яким настроєм йдуть на екзамени студенти Надвірнянського коледжу і як у навчальному закладі готуються до прийому абітурієнтів. Вишиванки, гарний настрій, звичайно, весь багаж знань, якого студенти набрали за навчальний рік. Саме так молоді люди прийшли на державні іспити. Перед початком екзамена останні настанови від викладачів і все готове для того, щоб кожен студент підтвердив свої знання. Я вже тут працюю третій день. Дуже високий рівень підготовки студентів. Видно, що заклад справляється, дає високі знання студентам. І приємно зараз працювати, дуже гарний колектив, допомагають одні другим, як педагогічний, так і студентський. Взагалі дуже сильний заклад з великою інфраструктурою, є все для перебування, для навчання. І хочеться подякувати цьому колективу за те, що вкладають в дітей свою душу, свій час і взагалі своє здоров'я. Надвірнянський коледж Національного транспортного університету цього року випускає понад 300 молодших спеціалістів. Тут викладачі не тільки навчають по спеціальності, а й хвилюється за подальшу долю своїх вихованців. Адже за час навчання студенти з викладачами стали однією великою сім'єю. Ми старанно готувалися до державних екзаменів і ми, звичайно, переживаємо, але надіємося, що все буде добре, ми добре здамо, добре закінчимо і в майбутньому поступимо в вищий навчальний заклад. Наші викладачі дуже нас багато вкладають знань, і все, що я дізналася в цьому коледжі, я дуже задоволена, що я сюди поступила, що я тут вчилася. Наших викладачів ми дуже поважаємо, любимо і цінуємо. Будемо сумувати при закінченні коледжу. У Надвірнянському коледжі цього року планується відкрити дві нові спеціальності – обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів та обслуговування програмних комплексів. Офіційний дозвіл на ці спеціальності заклад вже отримав. Навчальний заклад і зараз аналізує, проводить вивчення ринку. І по деяких спеціальностях ми зменшуємо прийом, зокрема, і по економічних спеціальностях. Але в цьому році ми відкриваємо дві нові спеціальності. Ми вважаємо, що це перспективні спеціальності. Одна спеціальність – це наша така традиційна автомобільна. Це спеціальність, де будемо готувати автомобільних електриків, обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів. Ну, мається на увазі, це нові автомобілі, де дуже складне це електроустаткування, комп'ютерні системи вже ставляться. І якраз таких фахівців ми плануємо готувати. Це одна спеціальність. І друга спеціальність, яка, в принципі, пов'язана з цією, яку ми відкриваємо, це по електриків автомобільних, це спеціальність обслуговування програмних комплексів. Також заклад ретельно підготувався до вступної кампанії, яка стартувала з 1 липня. Цього року, каже директор коледжу Ростислав Нагорний, є досить велика кількість державних місць.